17:20 на нашому студійному годиннику. Триває живе те 4 каналу і програма «Опорі». Ми продовжуємо стежити за найважливішими рішеннями і питаннями, які сьогодні обговорюються в стінах Верховної Ради. Ну а поки що давайте подивимося, що відбувається поза стінами Верховної Ради, адже там теж є багато чого цікавого. Отже, згода України на формулу Штайнмайера – важливий крок уперед, проте до розв'язання війни на Донбасі ще далеко. Таку заяву зробив генеральний секретар ОБСЄ Томас Гремінгер під час форуму у Варшаві. Він зазначив, що проведення виборів в ОРДЛО за міжнародними стандартами – це виклик для організації. Очільник ОБСЄ наголосив, голосуванню має передувати зупинення вогню та відведення важкої зброї. Визнання так званих кримських депутатів у складі російської делегації неприпустиме. Це червона лінія, яку не можна переступати. Про це заявив колишній бранець Кремля Олег Сенцов під час прес-конференції у парламентській асамблеї Ради Європи. Український режисер зазначив, що якщо росіян повернули до ПАРЕ, це треба використовувати для захисту прав людини на окупованих Росією територіях. Стягнуть 1,5 мільярда гривень. Бізнесовця Костянтина Живаго змусять сплатити борг Національному банку. Таке рішення ухвалив Шевченківський районний суд Києва. Як повідомляє прес-служба НБУ, колишній власник банку «Фінанси та кредит» має повернути надані фінустанові кредити рефінансування. І нагадаю, раніше бізнесовці оголосили підозру у розкраданні грошей банку. Підозрюють у розкраданні понад 10 мільйонів гривень із бюджету. У справі колишнього заступника гендиректора Інституту Титану провели перше судове засідання. Як повідомляє прес-служба САП, Вищий антикорупційний суд дозволив залучити до розгляду нового адвоката. Наступне слухання призначили на завтра. І, як ми зазначали, вже триває пленарне засідання Верховної Ради. Маємо змогу подивитися, що там відбувається, які закони розглядають. Законопроект. В законопроекті вирішується питання про врегулювання проблеми тиску на бізнес. Скажіть, будь ласка, лише існує три підходи, вони взаємозалежні для того, щоб прибрати цю проблему, прибрати тиск на бізнес. Це внесення змін до спеціальних законів про СБУ, про Нацполіцію, прибрати функції боротьби з економічними злочинами в цих структурах, внести зміни до податкового кодексу дійсно щодо ліквідації податкової міліції. Але мета такого об'єднання – це запровадження все ж таки нової методології оцінки ризиків та загроз процесів, які відбуваються в економіці, поєднаної з процесом розслідування. Тиск на бізнес можна прибрати лише визначенням виключної підслідності за новим органом, виключної підслідності, визначенням чітких строків для прокурора щодо визначення підслідності за новим органом у разі отримання заяв та повідомлень про злочин іншим правоохоронним органом. Це не врегульовано в законопроєкті про БФР, але врегульовано в законопроєкті про НБФБ. Що декларування щодо застосування в новому органі потужної аналітичної складової. Ну це вже смішно просто читати те, що запропоновано в базовому до прийняття законопроєкті. Тому що тільки ми розглядали зміни до НАЗК і говорили про те, що орган 3 роки не працював, бо не спромігся зробити автоматичну перевірку декларацій. А чому не спромігся? Да тому що доступ до інформаційних баз, необхідних для автоматичної перевірки, був відсутній. Ми знову заграємо і говоримо, а давайте зробимо такий собі в базовому законопроєкті є визначення невеличкого переліку інформації, який буде доступний новій службі, а решту по окремим договорам із органами виконавчої влади. Це абсолютно унеможливить, точно так же забуксує робота і нового органу, як 3 роки буксувала в НАЗК. Всі цієї норми раніше боялися, але ж вже зараз розуміють, що якщо ми говоримо про аналітичну складову, то це виключно аналіз абсолютно за новими можливостями всієї інформації, яка може і створюється в Україні. Я дуже прошу вас,
ще звернути увагу на незалежність нового правоохоронного органу. Як вона в нас забезпечена? Підпорядкування Міністерству фінансів, міністру фінансів. Там, що ви написали про те, що немає права давати конкретних вказівок керівництву БФР щодо окремих кримінальних розслідувань і справ, це фікція. Тому що людина, яка призначається міністром фінансів, буде в будь-якому випадку слухати і відповідати на всі бажання, які там є. Ми маємо точно забезпечити незалежність цього органу. І те, що ми запропонували в законі про НБФБ, це справді орган, який буде в складі Кабінету міністрів, але який буде підзвітний Верховній Раді і суспільству, це є той орган, який має створюватися в нашій країні. Ви говорили, що не можна підпорядковувати президенту, щоб цей орган був підзвітний. Навіть церемоніальну функцію не може виконувати президент. Ми погодились з цим. І в альтернативному законопроєкті, оскільки в нас ще є і рішення Конституційного суду, прибрали такий зв'язок з президентом і говоримо про Верховну Раду. Шановні колеги, найважливіше, що стосується розслідувань податкових злочинів. Ви знаєте, що найбільша проблема в бізнесу – це акти перевірок, за якими платники йдуть по всім етапам оскарження – по адміністративному оскарженню, по судовому оскарженню. А в цей час уже розслідується кримінальне провадження. Ще злочин не доведено, а вже йде розслідування, да ще ж з такими підходами, як це прийнято в Україні, з вилученням документів, з вилученням всієї техніки. Тому мені здається, що найголовнішим, що підтримував бізнес, і я також наполягаю на цьому, це внесення змін в статтю 212 Кримінального кодексу України. Не може бути визначеним несплатою грошових зобов'язань чи фактичним ненадходженням в бюджет ті грошові зобов'язання, які є ще не узгодженими. Ви побоялися підійти до цієї норми, але вона, якщо більшість бізнесу не може вичитати все і розібратися, як правильно, виходячи із того, з чого я почала, запустити саме нову модель роботи правоохоронного органу, то в цьому питанні всі розуміються. Якщо залишається такий же принцип винності по складеним актам перевірки, то ми нічого не змінюємо, нічого. Це точно переносимо стільці з підпорядкованості ДФС, податкової міліції, в підпорядкованість Міністерства фінансів. Більше нічого не змінюється. Я прошу вас, незважаючи ні на що, підтримати законопроект 12081. Більшість із вас, ті, хто є професіонали, всі 3 роки приймали участь в неодноразових великих зібраннях, і ми розібрали все, кожну статтю до точності. Саме тоді всі вимагали, внесіть зміни в закон про Службу безпеки України і про Національну поліцію. Ось тут вони внесені. В базовому законі цього нема. Доки це буде продовжуватися, ми знову обманюємо людей. Тому я вважаю, що створення, якщо ми не готові до таких дій, якщо треба ще обговорити, давайте відкладемо трошечки цей момент. Але створіть справді новий правоохоронний орган, який базується на новій моделі діяльності. Тому закликаю підтримувати або ж відкладати взагалі розгляд цього питання на пізніше. Добре, дякую. Слово для співдоповіді надається народному депутату України Василевська-Смаглюк Ольга Михайлівна. Ольга Михайлівна, якщо можна трошки коротше, не вибирати всі 10 хвилин, я вам дуже вдячний. Це для вас, пане спікере. Шановна президія, шановні колеги, стисло хочу вам доповісти про плюси нашого законопроекту, спільно розробленого з Денисом Монастирським. Це законопроект 12.02, і створення служби фінансових розслідувань давно назріло, як продовження реформування ДФС і розділення на сервісну та правоохоронну функції. Ухваливши цей законопроект в першому читанні, ми з вами, колеги, дамо старт створенню нового єдиного органу, який займатиметься розслідуванням і розкриттям злочинів в сфері публічних фінансів. Ідея бюро не здійснювати тиск на бізнес, а боротися зі злочинністю і з ухиленням, зокрема, від сплати податків.
тоді, коли податкова та митниця уже безсилі і навіть медіація не допомагає вирішити ці спори. Обшуками, виїздами на підприємства, обшукам та виїздам на підприємства передуватиме аналітична робота над звітами і транзакціями. І це відбуватиметься, шановні колеги, я наголошую, дистанційно. Думаю, ніхто з присутніх не сумнівається в тому, що цей орган повинні були ми з вами створити вже досить таки давно. Він матиме чітку підслідність. І для того, щоб не заспамлювати цей орган, ми не включаємо туди дрібні злочини. БФР здійснюватиме оперативно-розшукову діяльність, але не контактуватиме з бізнесом до порушення кримінальних проваджень. Щодо підпорядкування, найкращі практики світу говорять про те, що аналогічні відомства повинні бути створені під Міністерством фінансів або під Міністерством внутрішніх справ. Ми пішли з вами за британською чи французькою моделлю. Зокрема, підзвітність Міністерству фінансів – це вимога Міжнародного валютного фонду, прописана в меморандумі. Під час підготовки нашого законопроекту 12082 ми співпрацювали в тісному контакті з Міністерством IT для того, щоб надати майбутньому органу найкращі передові технології доступу до інформації, а також аналітики. Бюро фінансових розслідувань не матиме нічого спільного з Департаментом захисту економіки, а також з податковою поліцією. Обидва ці відомства повинні відійти в небуття. Це буде елітарний орган, який займатиметься аналітичною та розшуковою роботою. І він буде розслідувати саме злочини в сфері економіки і злочини, які наносять збитки державі в особливо великих розмірах. Я вдячна за участь в розробці цьому законопроекту своєму співавтору Денису Монастирському, а також колективу авторів Андрію Олефіренко та Євгену Єдіну. Прошу вас підтримати цей законопроект зеленою кнопочкою. Дякую. Дякую. Шановні колеги, прошу записатись на виступи від фракцій та депутатських груп. Можна з вами поздоровитися, додумайся. Крулько Іван Іванович, фракція «Батьківщина». Бєлькова. Бєлькова Ольга Валентинівна, фракція «Батьківщина». Шановні колеги, голова комітету наголосив, що сьогодні ми приймаємо дуже важливий законопроект. І тут я з ним цілком погоджуюсь. Дійсно, політики до нас дуже часто обіцяли, що функція сервісна податкової служби і правоохоронна функція, вони будуть дійсно професійно розділені, і ми побачимо сучасне бюро фінансових розслідувань. Разом із тим, всі, коли це обіцяють, всі говорять про те, що бізнесу стане легше. Але сьогодні фракція «Батьківщина» має застереження і сумніви, що у такій редакції, до речі, в усіх трьох законопроектах, ця незалежність, професійність є гарантованою. По-перше, всі очікують, що функції фінансових розслідувань будуть забрані у інших органів, які на сьогодні є у СБУ, поліції, МВД. І якби ви брали участь у робочих групах, то ви би побачили, як між собою сперечаються експерти, які працюють в цих органах. Дуже важливо до другого читання написати таким чином, щоб ні у кого не виникало сумніву по підслідності, по функціям, по співпраці. Це дуже важливо. По-друге, подивіться, хто туди призначається і як. Це фактично є орган-маріонетка від міністра фінансів. Міністр хоче – призначає конкурс, не хоче – не призначає конкурс. Закон не може так формулюватися. Міністр зобов'язаний призначити конкурс. До речі, сумнівним є та частина, яка визначає підпорядкування саме міністру. Ми вважаємо, що Кабмін є більш правильним підходом.
Керівник може бути звільнений фактично за поданням міністром. То яка ж це політична незалежність? Якщо провів правильно справу, тебе залишать. Якщо не провів, неправильно висновок написав, тебе звільнять. Скажіть, будь ласка, яких професіоналів ми з вами будемо наймати, не написав їм, які у них будуть гідні зарплати? Ви думаєте, сьогодні в це бюро підуть на 5, 7, 10 тисяч гривень працювати фахівці, яким дозволено поліцейські функції, і вони їх будуть правильно виконувати? До другого читання, пані Олю, до вас як до автора, обов'язково напишіть, як будуть фінансово забезпечені ці працівники. Я звертаю увагу на те, що абсолютно немає процедурної незалежності. Незрозуміло, як цей орган буде працювати з іншими. По-третє, бюро планується надати низку дуже серйозних повноважень, як поліцейські до використання гранат, так і для використання, наприклад, банківської таємниці. За 3 дні банк, незалежно від справи, у чинній редакції має надати всі відомості про вклади, про рух готівки і так далі. Шановні колеги, у нас є гасло. Ми би хотіли створити ліберальну державу в смартфоні. Але у мене, читаючи цей законопроект, у нинішній версії є побоювання, що ми створимо монстра ще одного і створимо поліцейську державу. Я застерігаю вас від цього і буду долучатися до роботи цієї групи з тим, щоб переконатися, що жодних... Дайте завершити. 10 секунд. Я скажу головне. Ми підтримуємо, але з застереженнями. Дякую. Дякую. Слово для доповіді надається Бондарю Віктору Васильовичу, депутатська група «За майбутнє». Дякую, шановний Дмитро Олександрович, шановні колеги. Ми зараз розглядаємо, по суті, законопроект про створення ще одного правоохоронного органу в Україні. Багато було розмов останні роки, ми чули, особливо останніх там 5-7 років, як будуть швидко, ефективно ліквідовані підрозділи економічні Служби безпеки України, МВС та інші, які сьогодні, по суті, лазять по карманах бізнесу, підприємствам, викручують людям руки і паразитують на тому, що бізнес мучається, корячиться і заробляє кошти, а вони їх просто приходять, як то кажуть, народі обілечують. Зараз нам пропонують створити ще одну структуру, яка буде займатися фінансовими розслідуваннями. Напевно, це правильна історія, якщо би зробили все те, про що говорилось до цього. Давайте ліквідуємо одночасно ці економічні підрозділи СБУ, К, про які вже давно говориться країни, про які давно всі знають, чим вони займаються. Давайте ліквідуємо нарешті до кінця економічні підрозділи МВС, які займалися несвойственними їм функціями. І тоді можна спокійно утворювати цей новий фіскальний орган. Але є ще заперечення якого плану? А хто буде створювати ці органи? Кому вони буде підпорядковане це бюро? Абсолютно правильно тут звучали зауваження моїх колег. Якщо це буде знову ручна структура під егідою Кабінету міністрів, підпорядковано напряму тільки міністру фінансів, це знову буде каральна машина по відношенню до бізнесу і підприємництва. Тому ми пропонуємо все ж таки утриматися зараз, підійти комплексно. Давайте ліквідовуємо ті підрозділи, про які давно говорилося, К, МВС і так далі, в структурі, які займалися економікою. Доопрацюємо цей законопроект, щоб не було такого, як сюди накидали, додатково тільки 14 статей по кримінальному кодексу, які будуть додатково передані під слідність до ДФР. А по суті, це буде можливість по всіх, навіть дрібних питаннях займатися цьому бюро фінансових розслідувань. А це значить, що вони зможуть зайти на будь-яке підприємство, до будь-якого суб'єкта підприємницької діяльності і, по суті, знов займатися тим, чим займалися просто раніше куча органів. Але це монстр, монстр у руках держави. Тому пропонуємо все ж таки допрацювати цей законопроект. Є слушні зауваження наших колег. Є альтернативний законопроект 12081, який запропонувала пані Южаніна. Він абсолютно логічний, там багато розумних речей. Об'єднати ці законопроекти, зробити один нормальний і проголосувати. Але після того, як ми ліквідуємо ту всю банду, яка сьогодні паразитує на державі, на державних органах, вони заробляють сьогодні і живуть краще, ніж ті підприємці і ті підприємства, які в Україні реально заробляють гроші, формують бюджет, забезпечують податки. Оце єдина правильна логіка. Дякуємо. Дякую. Слово надається Німченко Василю Івановичу. Шановні колеги, по-перше, я хотів би просити вас працювати на підвалинах нашої Конституції України і напомню вам статтю 32
і напомню вам статтю 17. 17 покладає забезпечення національної і економічної безпеки на відповідні органи, до яких віднесено, до речі, Служба безпеки України. Відносно того, про що йдеться тут взагалі, я скажу вам, йдеться спроба перейти і перебрати в одні руки всі фінансові потоки. Всі фінансові потоки, я про це повідомляю відверто. Друге, я хотів би бути зрозумілим в тому, щоб ми знали і пам'ятали, це було зовсім недавно, коли Вінницька братва заходила до влади, то вони створювали податкові служби, і коли не получали, щоб там сидів у владі Вінницький, вони ділили митну службу, податкову службу і все інше. Вони шукали підступи до цих грошових потоків. Що ми бачимо на сьогодні? Ви подивіться, те, що сказала пані Ніна Южаніна, в чому вона не права? То в чому, що цей конгломерат, який готується створити, він, по-перше, не визначений на конституційному рівні. Я хотів би сказати, що всі ці збройні формування треба тут визначати повинні бути. Про це ніхто не веде мову і тихенько замовчують. А Конституція забороняє їх створення, окрім через закон. А це значить, в сфері Конституції повинно бути. Наступне. Тут ви чули про те і стурбованість людей, що це, по суті, ми крокуємо до поліцейської держави. То я хочу сказати, що поліцейська держава у нас уже є. Подивіться, які сили кинуті на законодавче врегулювання, щоб внести дискримінацію депутатського корпусу. Я хочу вам сказати, лише 8 основоположних норм Конституції міняється, щоб була дискримінація народних депутатів і мінімізувати їх участі у владі. І останнє, на що я хотів би сказати. Все, що там прописано щодо обшуку, переписки, виямки, все інше, шановні, читайте 32-ю. Це не дозволяється, окрім, якщо це передбачує Конституція, в умовах військового чи надзвичайного стану. Не знущайтесь над людьми. Я хотів би, що ці турбо ваші виходки не нанесли такої шкоди людям. Не дай Бог. Ми це вже проходили, коли писали адрес. Дякую. Шановні колеги, слово надається Монастирському Денису Анатолійовичу. Шановні колеги, сьогодні ми з вами розглядаємо надзвичайно важливий законопроект в першому читанні, наголошу, про який йшлось вже багато-багато років. Мова йде про створення єдиного органу з розслідування злочинів проти публічних фінансів. В цій залі вже не один рік обговорюється ця ідея, але, на жаль, вона не знайшла жодної підтримки і розуміння. І на сьогодні ми маємо єдину, унікальну можливість об'єднатися і дійсно розробити якісний законопроект і створити цей єдиний орган. Шлях для створення цього органу пройдений дуже великий. Сьогодні дискредитовані всі інші правоохоронні органи, які займаються розслідуванням економічних злочинів проти держави. Сьогодні ці органи стали інструментом незаконного тиску на бізнес, впливу на простих підприємців і великих підприємців. Ми маємо можливість в цій залі, в нормальній процедурі, не в турборежимі, а в спокійній послідовній роботі, напрацювати такий законопроект, щоб цей орган працював чітко, неконфліктно і відповідав всім вимогам Конституції і діючих законів. Давайте відверто, коли створювалися попередні органи, да, зокрема Державне бюро розслідувань, тоді було політично вписані норми, які не відповідали тогочасній Конституції. І давайте скажемо, що ті зауваження, які сьогодні звучать щодо недостатньої самостійності цього органу, щодо можливості впливу цього органу,
давайте скажемо, друзі, почнемо працювати згідно Конституції. І я тут підтримую попереднього виступаючого про те, що в першу чергу всі норми, всі принципи діяльності цього органу мають відповідати саме йому. Давайте створимо такий єдиний орган. Крім цього, створення цього органу запускає незворотність іншої суперважливої реформи – реформи Служби безпеки України, про яке йдеться вже дуже багато років. Оскільки створення цього органу зробить неминучим реформу Служби безпеки України, яка також обговорюється в цьому залі. Тому я прошу підтримати законопроект, розроблений спільно двома комітетами, і доопрацювати його спільно до другого читання. Всі можливості будуть для цього. Я думаю, розглянемо всі правки і зробимо дійсно досконалий законопроект. Дякую вам за увагу. Дякую. Слово надається Юрчишину Ярославу Романовичу. Дуже дякую, колеги. Отже, ми продовжимо стежити за жвавою роботою народних обранців, будемо включати найцікавіші моменти. Ну, а поза тим, що відбувається в стінах Верховної Ради, ми продовжуємо обговорювати головні рішення, які вже були ухвалені, і в розрізі цього от наступна інформація. Попри досить бурхливі обговорення вчорашніх перемов у Мінську, під склепінням Ради не забувала і закони ухвалювати. Зокрема, нардепи розглянули зміни до закону про Національну раду з питань телебачення і радіомовлення, створили тимчасову спеціальну комісію у справах ветеранів, скасували державну монополію у космічній галузі, а також внесли зміни до законопроєктів щодо запобігання корупції. Серед іншого, змінили правила держфінансування для партій. Тепер для того, щоб мати грошову підтримку з бюджету країни, силам потрібно набрати на виборах 5% голосів українців. Раніше було достатньо 2. Окрім того, ухвалили в цілому законопроект про зміни до Митного кодексу. Документ передбачає впровадження авторизованих економічних операторів. Голова Державної митної служби Максим Нефьодов у Фейсбуці зазначив, що такі новозаводження дають українським підприємцям зелене світло в міжнародній торгівлі та підвищують конкурентну спроможність на зовнішньому та внутрішньому ринках. Отже, попередні підсумки інформаційного дня обговоримо з нашим гостем. Це Андрій Юсов, директор школи відповідальної політики. Доброго вам вітаю дня. Вас. Ну, от зараз бачите, у нас так от розділилися. Перше, це економічні питання, які гамузом намагаються дуже швидко ухвалити наші парламентарі. І паралельно відбувається і не тільки в стінах, і поза стінами, і в інших містах те, що все, що стосується нашої зовнішньої політики і намагання залагодити російсько-українську війну. Я не знаю, як правильно це от в розрізі то, що відбувається, сказати. Залагодити. Що ви хотіли би почати? З економічного блоку? Чи в нас практично 12 хвилин є? Ну, ми можемо і з економічного. Насправді, головне економічне питання, безумовно, це бюджет України на наступний рік. Все, це те, що найбільш електорально чутливе, суспільно чутливе. Все інше, це теж дуже важливі питання, демонополізація космічної галузі України. Але це в інформаційному плані другорядні питання. І сьогодні вже 9-те скликання працює, знає, що таке працювати в режимі 8-го скликання, коли начебто приймаєш багато корисних питань, а тобі це суспільство не зараховує, тому що чекає відповіді на ключові виклики. Ключові виклики сьогодні економіка – це бюджет на наступний рік, ну і пізніше буде земельна реформа. І, безумовно, питання війни і миру – це і зовнішня, і внутрішня політика також. А тут все дуже непросто. Дуже непросто, але все дуже швидко. Бачите, непросто, а часу на те, щоб докопатися до суті і зрозуміти, де там можуть бути ризики, не вистачає. Головне, що принтер штампує ці законопроекти, наскільки це на користь українцям, просто громадянам України, лише якимось там фінансовим групам, які зацікавлені теж. А власне в кого не вистачає? В громадських активістів вистачає, в експертів вистачає, в колишнього представника України. В депутатів не вистачає. Так, можливо, треба в когось запитати, послухати. Можливо, Євгена Марчука запитати, який представляв Україну в Мінську. Можливо, Безсмертного. Можливо, того самого Кучму розпитати. Так, а що він мав на увазі, коли висловлював застереження до формули Штайнмайєра? Зараз ви про Штайнмайєра. Ви просто про економічні питання. Говоримо, просто на все не вистачає часу. Ми ж бачимо, що вони не встигають всі прочитати і отримати своєчасно всі законопроекти, виходьте тоді клацати кнопку і з режиму принтера,
Повертайте в нормальне русло роботу парламенту, і все на все буде вистачати часу. Так не буває. У нас є пріоритетні завдання, і виставляйте правильно пріоритети. Якщо не можете виставляти пріоритети, визнайте це публічно, йдіть на дострокові вибори. Давайте ключові питання. От зараз два. Не будемо про партії, там про фінансування говорити, це окрема тема. От що сьогодні болюче, найболюче, да, про що ми сьогодні говорили, це ринок землі, і комітет сьогодні засідав. І це питання формули Штайнмара. Давайте почнемо з ринку землі. Був у нас на зв'язку Олег Тягнибок і сказав конкретні речі. Перше, громадські слухання, які обіцялися, вони під питанням. 100%, що їх так і не буде. Висновку комітету ще не було аграрною, але вже поставлять завтра на порядок денний на голосування цей законопроект, можливо, та. І ті альтернативні законопроекти, і, до речі, від «Свободи» були внесені, їх просто ігнорували. Ну, це з його слів, та. Тобто ми бачимо, що, в принципі, є одне бачення цієї ситуації, а думка підприємців, думка селян, думка громадськості, я не знаю, там експертного середовища, ну, якось це не хвилює. Можливо, варто швидко цього хвилювати, тоді кому це вигідно? Насправді проблема в тому, що навіть одного бачення цілісного немає. Є на швидкоруч підготовлений законопроект, який не враховує попередні напрацювання, а вони є протягом багатьох років з боку не тільки політичних партій, а власне експертів. А як зробити земельну реформу так, щоб це було на користь національному суверенітету і сприяло сталому розвитку? Тобто в розвинених цивілізованих країнах ринок землі є. Але він запроваджений не з метою швидкого збагачення і підняття рейтингу окремої політичної сили, а захисту економічного суверенітету держави. Так, в Німеччині є ринок землі, Франції є, але спробуйте купити там землю. Це буде дуже довго і дуже дорого. Натомість в Андорі є інший ринок землі, де землю купити дешево, але місцеве населення від цього фактично нічого не виграло. Конкретні приклади, зрозуміло вас, треба та, на ваги, та, і проаналізувати, куди ми йдемо. В який клуб ми хочемо потрапити. Тут дуже влучно ви сказали, та, давайте ж аналізувати. І серед іншого, наступна історія, яка пов'язана з ЦВК, в нас теж швидко все так змінюється. Бачите, одне могли звільнити, а тепер от все так швидкоплинно. Фракція «Слуга народу» подала президентові Володимиру Зеленському пропозиції щодо 18 кандидатур до нового складу Центральної виборчої комісії, так повідомляє громадянська мережа «Опора» з посиланням на Офіс президента. Серед претендентів на місця у ЦВК п'ятеро працювали в минулому складі. Нагадаю, 13 вересня Верховна Рада 341 голосом відправила весь склад комісії у відставку, і протягом 4 днів президент мав би надати список із 15 кандидатів Верховної Ради. Але досі обранці не отримали імен претендентів на місця у Центральній виборчій комісії. Ну, з цього приводу, ну, кілька є питань. Перше, казали, що вибори ж пройшли правильно, демократично, навіщо звільнювати, а потім ще й п'ятьох з того складу залишати. Ну, це давайте покроково, це перше питання. Ну, Володимиру Зеленському, вочевидь, сподобалось всім роздавати доручення, незалежно від того, входить це до його повноважень чи ні. Ось він вже і в Верховній Раді роздає доручення, а ЦВК не міг до останнього часу. Ось тепер захотілося і ЦВК дати доручення, наганяє по шапці і так далі. Тому абсолютно політичне, волюнтаристське рішення прийнято, або, я перепрошую, по безпреділу. Не було жодних підстав. Всі дійсно визнали демократичні вибори і в Україні, і сам Зеленський, і його партія, і, безумовно, наші міжнародні партнери. Був термін, законний термін повноважень складу ЦВК. І чомусь партія влади захотіла, ні, ви знаєте, нам треба своє, ми монобільшість, і відповідно під нашу монобільшість треба переформатовувати і моноЦВК тепер треба робити. Ну, але оскільки Володимир Зеленський неодноразово заявляв про те, що він нікому нічого не винен, то і подавати свої кандидатури вчасно він також не винен. Тому затримали терміни не тільки в цьому випадку, в багатьох інших. Ну, все одно сформують. Насправді, прізвище ще значення особливого немає, тому що це, як і в випадку монобільшості, це буде моноЦВК. Тобто політична відповідальність на партії «Слуга народу», а оскільки такої партії інституційної ще немає, то персонально на Володимиру Зеленському. Ну і давайте ширше подивимось на це питання. Були передбачення, чому предсказання, в нас же ж так, знаєте, вгадаю, на кавовій гущі, да, для чого це робиться. Були передбачення, що, можливо, це робиться для того, щоб зробити дочасні вибори місцеві. Але враховуючи те, що відбулося вчора, прийняття формули, ну, давайте так,
перший крок на мир на Донбасі і проведення там виборів. І вже наступне передбачення, що все це робиться не просто так, і ЦВК розігнали, і нове буде збиратися саме для того, щоб зробити так, щоб там були проведені вибори, і вони були проведені так, щоб, ну, як правильно мають проведені. Безумовно, основна роль тут все одно за Верховною Радою, тому що Верховну Раду будуть змушувати приймати зміни до українського законодавства, і в тому числі до виборчого, з урахуванням мінської формули Штайнмайєра. Роль ЦВК тут тільки статисти, вони повинні підписати результати цих виборів і сказати, що вони пройшли демократично. Дійсно, попередній склад Центральної виборчої комісії автоматично таких би рішень не приймав. Майбутній склад, очевидно, буде залежати повністю від президента і буде роль статиста виконувати так, як нам Зеленський підписав Кучмою та формулу Штайнмайєра. Ну, тепер він буде підписувати ЦВК. Можливі, я сподіваюся, до цього насправді не дійде, але ризик такий існує. І результати оцих виборів з ЛНР-ДНР в активних учасників. Ви знаєте, не забагато чи в нашій країні взагалі статистів розвелося, враховуючи те, що нарікають на те, що серед «Слуги народу» дуже багато статистів. І тоді виникає, ну, знаєте, логічне питання. Хто ж тоді головні ролі виконує, другорядні, хто режисер, хто сценарист, в кінці кінців, хто продюсер всього цього дійства, якщо в нас статисти навіть і в ЦВК? Продюсер є, насправді, в цій команді. І, мабуть, найсильніша ланка, якщо не єдина сильна, це якраз продюсери. Все, що стосується медіа, все, що стосується комунікації такої легкої, одноканальної з виборцями, все добре. А от з іншими галузями складніше. Безумовно, Зеленський впливає на прийняття рішень. Безумовно, Богдан – це сьогодні людина, яка не тільки очолює Офіс Президента, очолює команду Президента, тобто, по суті, координує і роботу парламенту, і роботу уряду. Тобто, сьогодні Олексій Гончарук – це, напевно, найслабший прем'єр-міністр в історії України з точки зору. Що немає уряду Гончарука. Є прем'єр-міністр, який повністю залежний від Офісу Президента. Вперше в історії незалежної України. Слухайте, а ми живо, тоді, за вашими словами, та, ми живо, живемо в режимі реаліті-шоу чи все ж таки телесеріалу? Ну, образно кажучи, тому що телесеріал – це прописана історія. Там є сценарій. От реаліті-шоу – це от як воно піде? Проблема в тому, що ми з вами не глядачі реаліті-шоу, ми його учасники, зокрема. Ми не можемо перемкнути цей канал і подивитися якусь іншу програму, наприклад, про тварин чи про історичну якусь паралельну реальність чи фантазію. Ні, ми змушені в цьому грати. Так, це реаліті-шоу. І команда влади ось саме нас всіх, українське суспільство, має на увазі, маніпулятивно, роботою з медіа, з медіа-олігархів, в тому числі, заганяють от в таку паралельну реальність. Але треба шукати вихід, тому що це не вибір всіх громадян України і навіть не всіх виборців Зеленського. Ви знаєте, частково дійсно схвально ставляться до того, що відбувається частина нашої громадськості, але дуже схвально ставляться наші наземні партнери в розрізі вчорашнього рішення. Давайте подивимось на їхню реакцію. На їх реакцію. У Брюсселі схвально поставилися до погодження формули Штайнмайєра, а також підтримали роботу контактної групи в Мінську та нормандського формату. І наголосили, що формула Штайнмайєра забезпечить виконання мінських угод усіма сторонами конфлікту на Донбасі. Давайте послухаємо. Підсумки вчорашніх перемов тристоронньої контактної групи в Мінську, включно щодо так званої формули Штайнмайєра, є кроком, який, сподіваємося, призведе до подальших зусиль з повної імплементації мінських домовленостей усіма сторонами. Так, і дуже коротко, просто нагадаю, що речниця Кучми Дарко Оліфер виклала у мережу текст листа, який підписав від нашої делегації представник у Мінську. І в ньому, зокрема, йдеться, що закон про особливий статус Донбасу запрацює одразу після того, як ОБСЄ визнає вибори демократичними і такими, що відповідають світовим стандартам. Ну, про активістів ми поговоримо окремо, які вийшли і вийдуть ще сьогодні. А от що з приводу реакції тієї сторони, навіть не хочеться. Сьогодні ж повторювали, але ну, виступили там і Пушилін, і Пасічник сказали. Ми будемо рішати, де і з ким нам жити, і які вибори проводити. Це так, ретрансляція коротко. Ну, в нормальній ситуації вони, ми, можливо, мали би вирішувати, в який колір треба стіни в їхній камері фарбувати. А довічне ув'язнення може передбачати таку опцію, тому що сидіти вони мають довго. А смертна кара у нас заборонена. Що стосується реакції міжнародних партнерів, не так давно, в 1938 році, під час Мюнхенської змови, провідні європейські держави схвалили і підтримали
дії авторитарної держави і держави-агресора по відношенню до невеликих європейських країн. Наслідки ми знаємо. Тому для нас не має бути аксіомою реакція європейських держав. Єдина країна, яка має захищати український національний інтерес, це, власне, є Україна. Якщо українська влада здає національні інтереси і суверенітет, чому мають захищати наш суверенітет і нашу безпеку Німеччина або Франція? Їм, навпаки, легше позбавитись ще одного міжнародного проблемного питання, легше відновити взаємини з великим економічним партнером, яким є Росія, за рахунок нестабільної, незрозумілої держави Україна і з владою, яка насправді незрозуміло чого хоче, і вже і в НАТО, і ЄС насправді начебто і не так вже і рухається. Ну, ви знаєте, як же їх посадити, як ви кажете, як за кінострічку, да, якщо вони пам'ятник, я маю на увазі, що за цією формулою Штайнмайера, в принципі, це дорожня карта, як втілити Мінські угоди, за якими Росія сьогодні кілька разів було озвучено на нашому ефірі, не є стороною конфлікту. Тобто, ми сідаємо за стіл з Пушиліним та Пасть, ну, я так розумію, да, ну, не з народом вже ж, який там залишився, ми сідаємо за стіл, з керівниками цих от угрупувань, та, і вирішуємо в наше внутрішньо українське питання, і тоді всі наші ці подання в Гаагу, всі наші загиблі, всі наші фінансові збитки, які ми за 5 років отримали, сюди. Всім спасіба, всі свободи. Це цинічно, я розумію, але от виглядає так. Ну, на жаль, з цієї точки зору формула Штайнмайера – це не дорожня карта, а така краплена карта для України. Називаючи як дорожня карта. Це пришвидшить процеси. У нас була втілення. Дорожня карта, де протягом кількох років Україна чітко займала позицію, що спочатку безпекові питання, потім будь-які виборчі процеси і інші процеси на території. А в Мінську, по Мінському 2, ми маємо з ними розмовляти. Там ж так прописано. Ну, це окрема довга історія. Так, Порошенко підписав Мінськ-2, Україна взяла на себе ці зобов'язання в умовах, коли, ну, справді на території нашої держави були російські війська. Сьогодні інша ситуація. Ми маємо право наполягати на своєму. Ані Мінськ-2, ані формула Штайнмайера – це не законодавство України. І більше того, це не міжнародні зобов'язання. Верховна Рада України або референдум жодних подібних рішень не приймав. Якщо вже стоїть питання про особливий статус Донбасу, давайте поговоримо все на всеукраїнському референдумі. І ще не так давно Володимир Зеленський, його партія казала, у нас будуть щодня референдуми проходити по всіх питаннях. У нас народовладдя буде. А де тепер ці заклики, де ці обіцянки? Пушилін навіть не так каже, що з ними будуть домовлятися. Вони кажуть, ви з нами будете погоджувати, коли саме будуть вибори, за яким законодавством і особливий статус ви з нами будете погоджувати. Такий спосіб Росія просто виводиться взагалі з процесу як держава-агресора, стає разом з Німеччиною, Францією і іншими респектабельними панами просто гарантом чергового внутрішнього вже конфлікту в Україні. На жаль, залишається ще багато питань, особливо це маніпуляція фразою, чи був підпис, чи не був підпис, і що це, в принципі, підпис. Ні, так, значить, підпис міг бути, чий? Ми маємо закінчити. Так, там пан Кучма і підпис під чим? Ну, в принципі, то не то, той підпис, якого очікували підпис. Так, в общем, з того підписа мало що зараз... Я не підписував, ви теж. Не... Наші глядачі теж, ніхто, я впевнений, не підписував. Ну, ті, що не підписували, ну, от за сьогодні будуть стояти там на Майдані і під Офісом Президента, обіцяли, але, ну, подивимось, там наші журналісти працюють також. Дякуємо вам, що встигли за 15 хвилин, дуже багато. Це був директор школи відповідальної політики Андрій Юсов. Ця етерна година добігла кінця. Зараз час новин на четвертому, а потім зустрічайте часопис і Анну Тішку з вашим ефірі про все, що відбувалося протягом цього дня.